Наталія – вдова військовослужбовця Дмитра Олійника, який загинув внаслідок обстрілу росіянами Миколаївської облради. Разом з донькою Мією прийшла на іповенцію, що проводиться на базі кінноспортивної школи. Каже, дізналась про сеанс від знайомої Нелі Яровенко. Це для дитини щось новеньке, але ж вона бачила вже коней. На конях вона каталася тут, на цієї базі, і коли був мій чоловік ще живий, він теж спробував. Але так як він був поранений в 2014 році і йому не можна було займатися, ми просто приїздили, трішечки погуляли, поспілкувалися з кіньми. Наталія каже, важко перенесла втрату чоловіка. Спілкування з кіньми – один зі способів позбутись негативних думок. За час сеансу, розповідає жінка, встигла проїхатись верхи і навіть подружитися зі старожилом стайні п'ятим боєм. Він дуже класний, він не потребує уваги, він дуже поважний вік у нього, і йому хочеться спілкуватися, хочеться побігати, солоденького поїсти. А цього молодого коня звати Асгард. Його сюди в листопаді 2022 року привезли Єгор та Олександра. Кажуть, в майбутньому також планують долучати тварину до різних реабілітаційних проєктів. Він великий, він напівтяж. Напівтяжі дуже гарно підходять до іпотерапії. Це за рахунок того, що у них широка спина, вона дуже тепла, як диван. І коли діти на них їздять, їм дуже зручно. Вирішили створювати якісь проєкти для дітей, щось там пов'язане з реабілітацією, тому що війна, психічні розлади, це все дуже потрібно виліковувати вчасно. В стайні 11 коней. В програмі іповенції задіяні шестеро з них. В день зазвичай проводяться три сеанси. Якщо це повна група, то у нас буде три інструктори, тобто один інструктор на два коні, тому щоб ніхто, всі були, так би мовити, під контролем. Перед початком заняття проводиться інструктаж. Треба вміти дуже впевнено підійти до коня, щоб він тебе зрозумів і тебе почав сприймати як собі рівного. Під кожну людину окремий кінь по характеру підбирається. Місячний курс складається з шести сеансів. Про дати занять Олександра сповіщає в соцмережах. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.